хтось дуже голосно кричав. Це дуже файно. Ми можемо сьогодні відчувати великий недосвід вміння виразити те, що Господь до нас говорить. А особливо вміння того, чи вміємо ми почути те, що до нас Господь говорить. Ваше Високопреосвященство, отче архієпископи, екселенції, брати в священстві, брати і сестри в монашестві, а особливо ви, дорога молода, які віддали свої серця на службу Богові. В особливий спосіб для вас це є сьогодні радісний день. Тому що ви не тільки приїжджаєте сюди і маєте можливість молитися разом, але ви маєте можливість засвідчити, що ваша служба не є даремною, що ваша служба є потрібною, а в особливий спосіб, що ваша служба є євангелізаційною. Тобто те, що Бог промовляє до вас, і ваша постава, яку ви даєте під час святої меси, або навіть в тих місцях, де ви є поза храмом, вона є величною, вона походить від самого Бога. І сьогодні в особливий спосіб хочу звернутися до Євангелії Марка, яку прочитав ксьонц діакон, і зупинитися на двох словах. Шемма Ізраїль. Слухай Ізраїлю. Ми маємо проблему з слуханням, а особливо проблему зі слуханням під час війни, коли ми знаємо, що з усіх сторін до нас напливає інформація, хтось загинув, може хтось з рідних наших, або сталася якась трагедія, знову була тривога вночі. Наше серце неспокійне. Наше серце, здається, цілий час воно в тривозі, в якійсь паніці. Але Марко сьогодні говорить і пригадує нам. Шема Ізраїль, слухай Ізраїлю. Тому що якщо ти покладаєш свою надію на Господа, ти не сам. І в тій надії є спасіння. В цій надії є радість. І в цій надії є любов. І сьогодні варто з цим слуханням запитати себе, якою є моя служба. Отці можуть запитати себе, як вони, хтось вже з довгим стажем служіння, слухання Божого Слова і його промування в світі, як вони його промують, зробити собі такий іспит сумління. Але ви, літургійна служба, які маєте дуже важливе місце в церкві, повинні також собі поставити це питання. В якому місці моя служба сьогодні виконується? Як моя служба сьогодні виконується? Що моє серце сьогодні відчуває? І це є питання, на яке ми повинні поставити відповідь. Чим є служіння сьогодні? Як Бог до нас промовляє? А Він до нас промовляє через слово, через молитву, і Він до нас промовляє в особливий спосіб через священника. Не знаю, ксьонц Петро, каже Свята Церква, що в катехізмі, що Бог до нас промовляє через молитву, це найперше. Особливий спосіб чути, як Господь до нас промовляє через Святе Письмо. Там, де ви і вичитали, це Шема Ізраїль. Але так само чуємо кожен момент, як Господь промовляє до нас через проповідь священника. І не знаю, як дорога вівтарна служба, чи вона уважно слухає Святе Писання, чи часом не є така спокуса, щоб вийти після Святої Меси і вже навіть не пам'ятати, що там було, перебуваючи найближче до вівтарі. Знаєте, мені якось так находить на голову такий приклад. Ксьонц Роберто, знаєш, що це є? Дуже популярна річ на сьогоднішній день. І ця річ допомагає почути багатьох. Ця річ допомагає сконтактуватися з багатьма людьми.
Але і в один момент ця річ може нести загибель для особи. Бо якщо ми поглинаємо віртуальний світ, або ми поглинаємо в ігри, інтернет, і ми не бачимо, що робиться навколо, тоді ця річ не є здоровою. І знаєте, в дуже, дуже цікавих моментах Бог може промовляти до кожної людини, але мені здається, що також Він може в дивних обставинах промовляти до кожного, особливо покликані. Тому вміння слухати – це також є вміння відчитати своє покликання. Ксьонц Роберто, може ти поділишся якимось таким конкретним проявом Божого Слова в твоєму житті, яке допомогло тобі розпізнати своє покликання? Ксьонц Петро, це є дуже спонтанне питання на цій проповіді, треба було сказати про це трошки швидше. Але я старався відчитувати це Слово Боже завжди від своїх настоятелів, часом слухаючи сестер, монахинь, які були в нас на параді. Але та є в нас на параді, так, дякую, Ксьонц Маріо. Але так, як ви, Ксьонц, сказали про цей телефон, мені нагадалася ситуація з життя одного з наших семінаристів, який через одну смс-ку дізнався волю Божу. Я думаю, до нього можна підійти, хай би він сказав, яка це була смс-ка. Очевидці. Семінарист Михайло, ми до вас хотіли попросити, щоб ви дали це свідоцтво. Як можна слухати Бога, щоб міністранку побачили, що Бог промовляє в різний спосіб? Навіть в такий сучасний. Насправді так і було. В один певний момент я був тоді на весіллі. Шлюб був от в катедрі, в Львівській. Так, зараз служіння бути міністрантом, наскільки є важливим. І потім все, і може сідати. Поділишся чимось. Я ж просто подякую. Звичайно, це тільки це було наслідком цього мого покликання, але це також дуже зробило великий вклад в цю мого покликання. Хоча я зараз на третьому курсі і не знати ще, чи закінчу цю семінарію, але з Божою допомогою. З того Божою допомогою. Тобто я ще є час, то для тих, хто хотів би прийти в семінарію, раз така реклама, що це не означає, що ти на 100% вже будеш священником, що це якраз є час розпізнання покликання. І запрошую. Дуже дякую клерику Михайлу за це свідчення. І це є питання до нас, так? Якщо ми вівтарна служба, якщо ми вміємо бути міністрантами, і це служіння не означає, що воно закривається тільки тоді, коли ми звершили месу, меса завершилася, і після цього ми виходимо, і ми є зовсім іншими людьми. Це є, наоборот, ще більше до нас потреба відчитати те, що Бог промовляє сьогодні на Євхаристії, в літургії, як ми Його приймаємо і йдемо в світ, наскільки ми вміємо свідчити про Бога. І ця автентичність сьогодні потребує дуже сильного розпізнання нашого серця. Ксьонц Роберто, якщо так подивитися на вівтарну службу, от скільки років ти служив як міністрант? Від 5 до семінарії. Від 5 до семінарії. І це служіння тобі, напевно, допомогло також розпізнати твій дар покликання. Дуже. Дуже сильно допомогло. Тому, відчитуючи Боже Слово, яке Господь промовляє до нас, ми не тільки можемо його виконати, ми не тільки можемо бути на нього відкриті, але ми повинні ним жити, щоб воно стало частиною нашого життя. Я дуже дякую ксьонцу Роберту, який з нами поділився своїми думками. І знаєте, сьогодні світ пропонує дуже багато. Сьогодні світ дає дуже багато можливостей. Але так, як ми чули в псалмі, який співався, «Вкажи, о Боже, нам твої дороги». Дорогою вівтарної служби – це є завжди дорога вміти іти і служити. Вміти іти і бути міністрантом.
вміти йти і цілий час бути на готовності того, що мені потрібно молитися, мені потрібно свідчити. Колись я прочитав в книзі кардинала Сараха, він казав, що священник має бути альтер Христус, тобто другий Христос. Але потім далі він говорить, сьогодні світу замало бути альтер Христус, потрібно ставатися іпсе Христус, самим Христом, і з цим Христом іти у світ. І не тільки священники виконують цю роль, що вони йдуть і проголошують Христа, але ви, вівтарна служба, яка стоїть цілий час на видному місці, ваша постава, ваше бажання молитви і ваше відкрите серце на молитву, вони показують людям, що в сьогоднішній час можна Богу відповідати так. Можна відчитувати своє покликання до подружжя, але й також до священства чи до життя в монашестві. Що сьогодні це є заохочення до кожного з нас почути це «Шемма Ізраель», відкрий своє серце, дай Богу можливість, щоб він промовив. Не заглушуй себе телефоном, якимись розривками, комп'ютером, іграми. Тільки дай Богу можливість, щоб він промовив до твого серця. І так, як сказав клерик Міша, він може навіть пожартувати і в такий спосіб тобі підказати, що твоя дорога повинна бути тут або в іншому місці. Тому нехай ця Євхаристія, це наше зібрання, зібрання радості, яке сьогодні Львівська архідіецезія переживає, стане для нас ще більшим поглибленням вміння слухати Слово Боже, вмінням молитви серцем. Молитви, яка буде не тільки залишатися в мені, але яка буде променувати Божою любов'ю, з якою я буду йти у світ, який сьогодні так сильно в темряві поринув, щоб це сяйво Божого милосердя цю темряву розпорошило. Амінь.